Ситуація щодо COVID-19 на Закарпатті залишається невтішною. За минулу добу 267 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 10 медиків та 9 дітей. Протягом минулої доби, 16 листопада, одужало 663 пацієнти, загалом 9140. З початку пандемії майже 20 тисяч закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. За добу, що минула, померло троє хворих із діагнозом COVID-19. Загалом з початку пандемії померли 474 закарпатці. Станом на сьогодні, на 17 число, ми маємо 276 нових випадків виявлення інфікованих на COVID-19. Найбільш напружена ситуація – це в місті Ужгороді, це плюс 94, на жаль. З урахуванням того, з урахуванням таких тенденцій, команда обласної державної адміністрації спільно з керівниками тих закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19, вживає заходи щодо розширення ліжок, зокрема розпорядження керівника робіт регіонального рівня. Ця кількість збільшена на 210, зокрема на наше прохання включена Ужгородська районна лікарня в той перелік закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19. Повністю виконана рекомендація регіональної комісії ТБНС Ужгородською міською центральною клінічною лікарнею. Керівництво збільшило кількість ліжок до 175. Крім того, розширили кількість ліжок обласна інфекційна лікарня, обласна лікарня імені Новака та декілька районних лікарень, які теж включені в перелік. І станом на сьогодні, як я вже сказав, ми маємо 1885 ліжок. Заповненість їх станом на сьогодні є 71%. Знову ж таки, найбільш напружена ситуація – це в місті Ужгороді.